Капітальний ремонт на вулиці Гайовій майже завершений. Сьогодні тут облаштовують тротуари. Верхній шар асфальту від вулиці Замонастирського до вулиці Гайова-Бічна встелитимуть наступного року. Також на 2014-й запланований капітальний ремонт другої частини вулиці Гайової до об'їзної дороги Тернополя. Так само ведуться роботи на вулиці Спортивній. Там втілюється в життя схема організації дорожнього руху, включно з світлофорним об'єктом новим і з проведеним капітальним ремонтом проїзної частини вулиці Спортивної. На вулиці Симоненка цього тижня планують встановити усі необхідні дорожні знаки та завершити малювати дорожню розмітку пішохідних переходів. Дорога на вулиці Морозенка, а також встановлення зупинки громадського транспорту коштували міському бюджету майже 1 мільйон гривень. Так само і ведуться роботи із капітального ремонту в прибудинковій території з луки 41-43. На даний час там виконуються роботи з влаштування мереж душової каналізації. Проводяться так само роботи міждворового проїзду вулиці Богдана Лепкого і в районі садіків.